Ну що ж, друзі, всім привіт! З вами Андрій Ткачов, діджей Slim Degrant. Не запитуйте, чому Slim Degrant, тому що він сам не знає, чому він так себе назвав. Я сподіваюся, що наступник вже 40 хвилин. Вам буде весело, позитивно і ви будете разом з нами. Це Play TV, ми розпочинаємо. Сказати, що я побачив помаранчевий мікрофон, точніше насадочку на мікрофон, і одразу хотів крикнути «Ющенко, Ющенко!», але я сподіваюся, сьогодні ми будемо обходити з безполітики, лише хороша музика, разом в епатажному шоу на Play TV. Діджей Slim Degrant, мене звати Андрій Ткачов, всім ще раз привіт! Може склатися враження, що в Slim Degrant лише один трек, і він буде грати його до кінця сьогоднішньої програми. Але ні, руки вверх, Гріша Лепс і все інше буде далі. Залишайтесь з нами. Rack City bitch, Rack City bitch, Rack Rack City bitch, Rack City bitch, Rack Rack City bitch, 10-10-10-20s on your titty bitch, Rack City bitch, Rack Rack City bitch, Rack City bitch, Rack Rack City bitch, Rack City bitch, Rack Rack City bitch, 10-10-10-20s on your titty bitch, 100 VIP, no guest list, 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 100 VIP, no No guest list, he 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 no
motherfucking star. Rack City bitch, rack, rack city bitch, rack city bitch. Манка вражне складається, що ми зараз на якомусь касінгу і попереду своїх продюсери, які на нас дивиться. Я сподіваюся, що сьогодні ми нарешті отримуємо роботу на Play TV. Я розумію, що тут потрібно прибиральниць і так далі. До речі, ми можемо зробити тут непоганий ремонт. Rack city bitch, rack, rack city bitch, rack city bitch, rack, rack city bitch, rack city bitch, rack, rack city bitch, 10, 10, 10, 20s and the 50s bitch, rack city bitch, rack, rack city bitch, rack city bitch, rack, rack city bitch, rack city bitch, rack, rack city bitch, 10, 10, 10, 20s and the 50s bitch. I'm a motherfucking star. Look at the paint on the car. Too much rim, make the ride too hard. Tell that bitch hop out, walk the boulevard. I need my money pronto. Get it in the morning like Alonzo. Run the green, got cheese like a nacho. You ain't got no ass bitch, wear poncho. I need my money pronto. Get it in the morning like Alonzo. Run the green, got cheese like a nacho. You ain't got no ass bitch, wear poncho. Ну, друзі, далі коротко про себе, точніше про нас. Ми хлопці з міста Хмельницького, але так сталося, що вже можемо також казати всім понаїхали, тому що нещодавно переїхали до Києва. Тому якщо ти красива дівчина, дивишся зараз на цього хлопця в шапці, в тебе трьохкімнатна квартира, ти дочка депутата, забери його до себе додому. Окей? Я думаю, потім домовимось. Slim the Grand, Андрій Ткачов сьогодні на Play TV. Я сподіваюся, що ви так само рухаєтесь, як ми. Або трішки краще, тому що ми рухаємося якось так собі. Я бачу, що Мігранта вже пішли уроки від Влада Ями. Він також лисий, але просто шапочкою все прикриває. Якби я був в клубі, я б сказав ручки повыше. Я сподіваюся, що ця музика, яка зараз лунає, подобається не тільки Slim the Grand, але й всім іншим. Сподіваюся, що ви зараз не вимкнули Play TV і не дивитеся серіал «Кармеліта». Сподіваюся, що вам також добре, як і нам. Come on. Four. Back. Yeah.
Let's go and move. Let's go back. Come on and forth. Come on back. Move your neck. 40 fat beats, what you expect? Mr. V, so if you're ready, we gon' see your body, your hands. I said your hands. If you got that shit, light it up. And while you're up, everybody go to a place where you've been before. Old school to the new, it's time to go to a whole new level. A little more bass and a little more treble. Cause motherfuckers don't understand. Mr. V got the mic in his hands, so cause we on course, better yet, on track. Like a jockey to a horse move. Like a girl's ass in a pair of tight jeans dancing to this track. Stay on course, this is only the beginning. Cause we got more to the days of simple ass beats and tracks for days, come on. Ну, нарешті пішли треки, завдяки яким діджеї можуть знімати квартиру у Києві. Тобто пішла чаюшечка. Slim the Grand, Андрій Ткачов сьогодні в WayTV. Ще раз усім welcome. I love my city. I like girls with titties, but they gotta look pretty. Ha, you know I act silly, but no, look, really. We wanna see you bouncing, man. Matter of fact, let me see y'all clap your hands. Come on, shake your hips, make a twist, raise your hands, pump your fist. Where's my drink? To the bar, new shot patrol. Got me bugging on a microphone, talking all this shit, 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 shit. But it's time for me to go and for y'all to dance. So go back and forth. Come on. Ну, судячи з того, з тих позитивних треків, які грає Slim the Grand, його нещодавно кинула дівчина. І знову ж таки звернувся до тої дівчини, в якої папа депутат, для кімнатна квартира десь на Хрещатику. Зверніть на нього увагу. Я тільки що побачив, ну... Я думав, це намек до нього просто. Ну, як тільки що сказав мені Slim the Grand, він дуже хоче десь на Ібісу, на пляж і позасмагати з якимись красивими дівчатами. Ну і даремно, що зараз зима, але все ж таки людина влітку ніде не відпочивала, тому давайте подаруємо йому хоча б можливу зимку. Тому знову ж таки, якщо ти красива дівчина, навіть не дуже красива і хоче звалити його десь на Ібісу, будь ласка, Slim the Grand, Андрій Ткачов, і це, ну зараз я відчуваю якісь циганські мотиви, тому...
Якщо подивитись на його колір бороди і взагалі на нього, то щось, ну, є таке рідненьке. Друзі, якщо що, ховайте золото, гроші і так далі, тому що ця людина переїхала в Київ. Я тільки що подивився праворуч і побачив надпис «Приносіть з собою в студію, розпівати пиво, спиртні напитки запрещено». А як його пустили взагалі? Він вже в студію це проніс. Ще раз нагадую, DJ Slim the Grand, MC Андрій Ткачов, сьогодні на Play TV. Сподіваюся, що ви рухаєтесь разом з нами. Також мені Діма підказує, що ми хочемо зараз згадати про нашого друга, який зараз служить в армії. Серега, великий тобі привіт. Скоро твоя білесенька рубашечка і всі дівчатка чекають тебе, тому виходь вже пошвидше. Ми тебе також зачекалися і сподіваюся, що ти побачиш це відео, цей привіт. І сподіваюся, що тебе випустять нарешті з нарядів і ти приїдеш додому. Ото Серега, великий тобі привіт від Сімігранта Качова. Шкода, що в нього не знайшлась пісня «Я солдат». Та-да-та-да-та-да-та-да, не пам'ятаю точно мотив, але я сподіваюся, що тобі це також сподобається. Ну, також хочу передати привіт тим небагатьом людям, в яких залишились долари. Великий вам привіт. У нас також залишився один, правда, один на двох. І ми відчуваємо себе тут мажорами, справді.
До речі, про долари. Я зараз на секундочку щось покажу. Тепер ви розумієте, хто найбагатіша людина в Києві? Це власник PayTV. Слім, потримай, будь ласка. Ти ніколи таких грошей не тримав взагалі. Нормально. А можливо це нам? Це нам? Серйозно? Дякую. А, нам просто баночка, да? Дорогі друже, саме так, саме ти. Та людина, яка сидить біля дивану та дивиться на PayTV, це саме для тебе. Для тебе це все робиться. Отримай. Slim the Grand, Андрій Ткачов і цей саунд, який грає прямо звідси, туди до вас. До речі, якщо вам не дуже подобається дивитися на двох чоловіків, ну, одного чоловіка, справжнього чоловіка з пресом і одного в шапці, а можете подивитись просто телек, там дуже, ну, дуже серйозні речі показують. Я, до речі, краще б дивився туди, аніж, ну, ви зрозуміли. Сказати про те, що, як ви думаєте,
Безкогона будуть жодна вечеринка в місті Хмельницький. Ні, ви не вгадалися, не Slim Di Grand, це Іван Дорн, але не справжній Іван Дорн, а той Іван Дорн, який буде, ну, звідси лунати. Ось так, далі, для всіх тих, хто зачекався і сидить, думає, коли ж це буде Ваня, коли буде Ваня. Ось так, зараз буде Ваня, саме для тих людей, які просто його дуже сильно полюбляють. Я знаю, що в залі є, ну, там, ви не бачите, а там є дівчинка, якій дуже подобається Іван. Мене підійшов Діма і каже, слухай, у мене тут є така тема, я не знаю, що це він мені запропонував, але я очікую зараз великий ефект. Я сподіваюся, це та тема, про яку я подумав зараз. Ні. Тобто Ані Сідакової сьогодні лунати в ефірі не буде, да? До речі, я знаю, що в Ані Сідакової вчора було день народження, і я, чесно кажучи, трошки навіть офігел, знавши, скільки її років. 32 роки Ані Сідакової, тому я хочу побажати, щоб своїх... Навіть 20 років люди виглядали так, як Аня в 32. Ось так. Ну що, друзі, хто заснув, давайте прокидатись разом з нами, ей! Зараз, як кажуть, просто понеслась. Зараз очікуємо Slim Di Grand на бек-вокалі, тому що цей трек він грає кожен ранок, кожен вечір, кожен день, кожну ніч. І, до речі, на цьому треку він заробив непогану кількість грошей. Будет моя любимая фраза просто ту-ту-ру-ту, да? Ну, почти.
нанять ему домой воспитателя. Он никем не востребован, с ним давно никто не беседовал. В нехватке вещества тяжесть все рвёт. Просто. Ох, ничего себе! Наконец-то ты узнал новые кнопочки. Просто. Друзья, сейчас напомню, Slim Degrant, Андрей Ткачев сегодня в эфире Play TV. Надеюсь, что вы с нами от начала до конца. Поехали. Hey. Ну, хочу заметить то, что я вот прошел уже, не знаю, минут 30-40, и я только увидел камеры. Я зашел сюда, смотрю, думаю, где же они? Куда же смотреть? И вот я увидел первая, вторая, третья, четвертая, где еще одна? И где-то пятая, да? Ага, это так, чтобы никто ничего не унес потом домой, я так понял. Сейчас как-то намного лучше, как-то веселее уже происходит все. Наконец-то музыка, по которой хочется двигаться, а не только звонить своему бывшему, бывшей, либо звонить своим друзьям и звать их на пиво. И сейчас напомню, это человек Диджей Slim Degrant сегодня, именно для вас. Поехали. Я думаю, ты хочешь что-нибудь сказать. Это все, да? Не? Я уже вижу эти радостные лица людей, которые думают, все, наконец-то он уйдет с этой студии. Нет, будет продолжение, друзья, будет продолжение, поэтому смотрите еще как минимум минуток 5. Я сейчас буду вести себя как бокалист, к примеру, вот так, под фанеру. Главное просто красиво двигаться. Но, ой, вообще улет. We'll be right back.
Боже мой, это же моя любимая песня. Наконец-то поставил, сделал приятно своему другу. Спасибо просто. Я тебе потом угощу шаурмой у украинцев на вокзале. Думаю, почему перцы всегда трогают эту стойку, почему они всегда ее гладят. Но на самом деле она как девушка, особенно тогда, когда у тебя девушки нету. Хотя у меня есть девушка, но почему-то хочется трогать и трогать. Мы же мужики, мы такие, нам одной всегда мало. Так же, как и мало хорошей музыки, которую играет сегодня Slim Tigran. Хотя, в принципе, мы можем его оставить, это до утра, до завтра, до послезавтра. Месяц, два, год, три, сколько захотите. Сейчас маленький вопрос к владельцу Boy TV, если он меня слышит. Смотри, здесь какие-то красные пятна от крови. Диджеи, которые плохо играли, их просто здесь лупашили, да? Я надеюсь, что, ну, в принципе, парень больше, правда, или нет? Ты подумаешь, окей. Хорошо, что все хорошо будет со мной, правда? У тебя только один нож и одна кувалда там или что-нибудь. Time. I can feel it coming, moving through your face.
Может, ты поздороваешься с людьми, скажем, привет. Привет. Нет, тебя не слышно, может, еще как-то. Привет. Привет, ну да. Это было для тебя, кстати, привет. Я не знаю, почему он так с мужчинами общается. Я сколько раз видел, как он знакомится с девчонками, так это было просто там, привет. Увидел тебя и сразу там, привет. Привет. А что ты делаешь сегодня? А я один дома. Друзья, сейчас напомню, Slim the Grand, это вот этот человек, меня зовут Андрей Ткачев, всем еще раз welcome to our party tonight, put your hands up in the air. Выучил несколько слов по-английски и решил просто вот так вот рисануться. До двух ночи здесь? Да ну ладно, давай хотя бы до часу или там до 12. Под эту красивую песню Дима Slim the Grand наконец-то снимет свою шапку. Да сделай уже, покажи, ну покажи какой ты хотя бы. А, имидж, я забыл, конечно же.
make you wanna do right, make you wanna do wrong. Make you come home early, make you stay on as long. Make you come home early, make you stay on as long. Я думаю, здесь можно просто сделать погромче и передать привет своим соседям. Не только сверху, не только снизу, не только с левой стороны, с правой стороны. Ну, вообще, всему дому можно передать привет. Вообще, можно передать привет всему Киеву и всей Украине. Зал. У меня такой вопрос, опять-таки, к боссу по ATV. А здесь есть такая штука, как PPP, которая закрывает слова из английского, или нет? А, дело в том, что моей девушке недавно украли iPhone, и хотел бы передать привет тому человеку, который это сделал. И, ну и дальше по сценарию должно быть PPP, я просто вот так сделаю привет. Ну, дорогі друзі, це звучить зараз останній трек. Знаєте, як на якихось дискотеках, просто останній трек – це якісь про кохання. Але хочемо зробити, ну, передати привіт онуці і сказати, що дуже нереально крута композиція. Великий респект. Також хочемо сказати вам дякую за те, що були з нами. Slim the Grand, мене звати Андрій Ткачов, папа. Остання композиція саме для вас. Це моє місто, де безліч протиріч. Це моє місто, що лиш за хвилини народжує ранок, лине одразу в ніч. Незважаючи на те, скільки зараз долар, незважаючи на те, скільки у вас айфонів вкрали, давайте посміхатися, робити щастя ось цими власними руками. Я думаю, що якщо кожен буде робити щось щасливе для себе, а також для своїх близьких, все в нас буде набагато краще. Я під цей трек вже, мабуть, тричі прощався і четвертий скажу всім вам. Ну, тому що я бачу, що прийшла в студію дівчина, до речі, та сама донька депутата з трикімнатної квартири в центрі Києва, яка забере потім Slim the Grand до себе додому, сподіваюсь. Або, ну, тоді вже ти будеш забирати.
накинемо ж пацана одного в Києві, правда? Что хочу сказать вообще? А, нет, сейчас вокал будет еще. Фух, ну вот наконец-то уже, я не знаю, пятый либо шестой раз я говорю всем пак-па. Говорю всем спасибо, что были с нами. Напомню, что это был DJ Slim Degrand, который уже ушел. Ну и я, Андрей Ткачев, который здесь еще остался, но тоже уже ухожу. Всем спасибо, всем пока, и я надеюсь, еще раз увидимся. Скоро. Вот так вот.